Це факт. Неочікуваний приїзд Зеленського до Вашингтона і його виступ у Конгресі максимально підштовхнули процес, який до цього гальмував. Володимир Зеленський, президент України. Не підтримати Україну після цього було неможливо. Тож законодавці наступними днями таки затвердили бюджетний законопроект, який серед іншого передбачає виділення 45 мільярдів доларів українських коштів. І якщо щодо інших витрат були суперечки, то відмовити Києву за таких умов було просто неможливо. Ані преса, ані виборці не зрозуміли би. А отже, і весь документ прийшов. Звісно ж, не лише, але багато в чому завдяки Зеленському. Він виголосив чудову промову, що надихала. Думаю, ви всі з цим погодитеся. І ми побачили завдяки цьому мужність, героїзм і самовідданість українців. Іноді якісь документи викликали суперечки у Конгресі якраз через гроші для України. Цього разу все було навпаки. Українська частина американського кошторису якраз більшість влаштовувала, за винятком хіба що найбільш завзятих критиків. Це неподобство. Один із найбільш ганебних законопроєктів з тих, які я коли-небудь бачив. І для демократів було неймовірно важливо проголосувати документ саме зараз. І до того, як закінчилися б гроші на фінансування власного уряду, і до того, як вже 3 січня вони втратять більшість у Палаті представників. І це вдалося. Закон ухвалено. А отже, саме час розібратися, а як там розписані українські кошти, бо не всі ж вони напряму для України. Газета Wall Street Journal, отримавши інформацію у конгресменів, опублікувала найголовніші статті витрат. Ось вони. 9 мільярдів доларів на озброєння, оснащення та навчання українських збройних сил. 7 мільярдів доларів для Пентагону для фінансування відправлення американських військ і обладнання до Європи. 687 мільйонів доларів для заводів із виробництва боєприпасів для армії та нарощування потужностей американської військової промисловості. 300 мільйонів доларів для української поліції та прикордонників, 13 мільярдів на економічну допомогу Києву, 4 мільярди доларів на допомогу українським біженцям. Втім, ви точно запитаєте, а чи є фінансування для систем Patriot, про які останніми днями так багато писали? Так, підтвердили у Пентагоні. За рахунок цих 9 мільярдів цільових коштів на зброю, якраз їх і закупатимуть. Але спочатку підготують в одній з європейських країн, локація не розголошується, до сотні операторів цих систем. І після того, як українські вояки пройдуть тренінг і сертифікацію, і надходитимуть самі ЗРК. Тим більше, що частину з них замовляють виробникам, і на це теж знадобиться час. При цьому аналітики Радбезу США одноголосно доповіли у Білий Дім. За їхніми прогнозами, передача Україні систем Patriot не стане приводом для ескалації ситуації на фронті з боку Росії. Такі побоювання існували і озвучувалися раніше. А Пентагон заявив, що це смішно – зважати на невдоволення Москви тим, що Київ таку зброю отримає. Я це знаходжу іронічним, і це багато про що свідчить, коли чиновники з країни, яка брутально атакувала свого сусіда, здійснила протизаконне та нічим не спровоковане вторгнення, яка навмисно цілить у цивільні об'єкти та цивільних і вбиває їх, використовують вислів «провокативні дії», коли описують передачу систем захисту, що покликані саме захищати життя і рятувати людей. Тому попри всю російську пропаганду, коли Москва виставляє себе тепер як жертву, важливо розуміти, це Росія тут агресор. І коли вона каже про ескалацію, так вона ж може організувати деескалацію просто сьогодні. Якщо відкличе свої війська, чим врятує величезну кількість безневинних життів? Що стосується прямої фінансової допомоги Україні, гроші, які потрібні, щоб стабілізувати економіку, утримати гривню, виплачувати зарплати і пенсії, то це якраз і фінансуватиметься протягом всього 2023-го. Кількома траншами за рахунок 13 мільярдів, які Конгрес і заклав як страховку на весь наступний рік. І тому, які б зміни не сталися вже із 3 лютого на капіталістському пагорбі, які б політичні бурі тут не вирували, проблем із допомогою не буде. Вона спланована і затверджена. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».